Вітаю, друзі! З нами сьогодні Світлана Григорівна Білоножко, народна артистка України. І запитаю також вас про артиста, якого зараз не видно на сцені, але він був колись дуже популярний в 90-х. Зараз мова йде про Миколу Гнатюка. Можливо, щось ви чули про нього, розкажете. Бачиш, як воно все йшли по одній доріжці, з'єднались. Написали пісню, стали хітом, все. А для артиста-співака не треба багато пісень. Ну, треба, звичайно, але треба, щоб одна хоча б єдина, щоб з'явилась, яка підніме тебе над всіма, і ти будеш вже провідником для всіх. Mm-hmm. Отак, як у Вінника була пісня «Щастя». Пам'ятаю, хтось телефонує його директор до нас, візьміть до його фестиваль «Мелодія Дмихтовця». А мої діти кажуть: мама, ну він же співає «Щастя». Це ж пісня, яка всі слухають на всіх радіостанціях, кругом вона крутиться. Кажу: да ви що? А Віталій каже: не зрозумів, хто це тут такий? Я кажу: Віталій, зараз ми тобі покажемо все. Боже, а що з паном Олегом? В 12-му році ми його взяли до себе в концерт. Він тільки повернувся з Німеччини. І йому треба було участь будь-де. Для того, щоб відчути, що ти тут, щоб показати, щоб піти далі. І тому вони просились в усі концерти, в усі фестивалі, і так і до нас вони попросились. Давайте зараз паузу зробимо. От про нього згадали. Ось цей феноменальний успіх Олега Винника в Україні. Це, звичайно, роки кропіткої праці, тому що він працював і в мюзиклах в Німеччині і так далі. Але те, що відбулося після повномасштабного вторгнення, виїзд за кордон, чи є у нього можливість повернутися знову на велику сцену? Дуже багато критики, дуже багато хейту, тому що він там знімає відео про ковток свіжого повітря з балкону зараз для захисників. Люди це не сприймають. Зараз стою на балконі, тут у мене маленький огородик, сеньор помідор, огірочки. І як ви помітили, я стою в жилетці, і в нас вітряно, прохолодно, а навіть зараз робиться вже холодно. Хочу передати вам ковток свіжого повітря, особливо нашим захисникам, нашим захисницям, вперед до перемоги. Як думаєте ви, де схибили? І також про конфлікт продюсера розповідають з Горбенком. Багато всього несеться. Я не підтримую такий розрив Горбенка, Саші і Винника. Ну, навіщо? Як кажуть, ну, не виносьте сміття з хати. Якщо воно десь від вами відбулося, ну, збережіть те, що було хороше між вами. Ти як продюсер, ти як виконавець, ви об'їздили всю країну, заробили купу грошей, піднялись на цьому класно, вас люди полюбили. Навіщо ви потім оце виносите на розсуд всіх підряд? Ну, цього не треба робити. Я думаю, що Олег трошки зробив неправильно. Ну, все ж можна зробити якось більш-менш відкрито. Або йому хтось сказав: ти їдь, тому що там то-то-то-то-то, і він злякався і поїхав так таємно. Треба трошки, ну, бути, ось ми ж бачите, ми теж їздили, в Ужгород їздили, не за кордон, і трошки їздили, а як же. Потім поверталися, тому що тут було там, де ми живемо, тут був просто страшне, тут падало все на світі, розумієте. Я взагалі, діти ж у нас малі, все, і, ну, тобто, було якось спасати оцю малечу всю. Всі збілися до нас, до хати, всі з міста приїхали сюди, тому що, ну, вже було... Угу. Боляче дивитись на це все, так, що відбувалося. Якщо чесно говорити, то от чи є шанс про повернення Винника на сцену? Чи це вирішить глядач вже? Ну, якщо він так сильно хоче, то може повертатись. Але повертатись саме не тоді, коли буде перемога, а саме тоді, коли дуже важко. Якщо він зараз повернеться, і почне от разом з нами, як ми до військових їздимо, співаємо на плацу, співаємо в лісі. О. Там ні світла, ніяких умов. От просто ти з солдатами тут. А в них перерва. Знаєте, невеличка така ротація. Так, так. І треба їм хоч трошки настрій. Вони інколи кажуть: боже, ми забули, що були такі стомлені. А тільки як виходиш, вони спочатку просто якісь такі стомлені, що просто страшно на них дивитись. А потім в кінці вони вже посміхаються, навіть кажуть: ех! Танцювати би, гапачка. Тобто ми піднімаємо, за тим ми і приїхали, щоб підняти настрій, щоб трішки вселити духу якогось такого, знаєш, хорошого щось, так, так. Життя, все-все-все. Хлопці, буде все клас, ми разом, ми поруч, ось ми. От там стріляють, а ми ось з вами, ось тут в лісі, в посадці, концерт робимо, можете уявити собі? Ну,
Ось якщо він приїде зараз і буде так вчиняти, як ми всі, ну тоді все відразу забудеться. Ну, якось так. Ну, треба якась реабілітація, так не може бути. Тихенько собі поїхав, потім якось тихенько, коли все приїхав і буде тепер святкувати разом з вами перемогу, та до побачення. Mm-hmm. Ну, треба чесно з людьми. Все-таки треба чесно. Якщо і напали, ну, різні люди бувають. Ну, що ти зробиш? Ну, я вважаю, хочеш реабілітації, треба так зробити. Саме зараз повертаюся. Так, нам бачу, дуже... почули. Обіцяв глядачам запитати про Миколу Гнатюка. Що знаєте про нього? Він вже не виступає на великій сцені. Кажуть, пішов в монахи. Ну, мені дуже прикро, що Коля, він так вміє працювати з глядачами. Не дивуйтесь, що я говорю таку фразу, бо це дуже важливо. Не тільки глядачу проспівати, а ще і... Ну, з ними привітатись правильно, тримати паузу, а оплески. Тобто це артист має вміти. І це блискуче робив Коля Гнатюк. Я завжди в нього вчилась. Я так оголошую номер і потім за куліс так виглядаю. Як Коля вправно це робить. Він такий майстер. І мені так прикро, що він, ну, мабуть, щось таке сталося в його житті. Чи він таке розчарування в нього всьому. Я навіть не знаю. Ну, мені дуже прикро. Я єдине знаю, що я часто... каже в інтерв'ю, що він щасливий, що в Малахова, він казав на російському телебаченні, що планує йти в монастир, там, про Бога. Ну, в нього були проблеми з алкоголізмом, також він казав. От, але ось таке рішення. Ну, нічого не можу сказати. Можу сказати тільки те, що Колю ми чекаємо на сцені. Колю всі глядачі чекають... до концертної зали. Будь ласка, Коля, якщо ти нас чуєш. А він колись у нас так з Віталіком було багато концертів, і я кажу, ви знаєте, ну ми не можемо приїхати, ми зайняті. Вони кажуть, Боже, ну дайте нам достойного артиста. Я завжди Колі, Гнатюку, дзвонила, Колечка, є концерт, поїдеш? Поїду. І навіть ми десь зустрілись на якомусь рауті, і він каже, Свята, щось ти мені не дзвониш більше. Я кажу, я про тебе пам'ятаю завжди, Коля, тому що, ну, хороших артистів я обожнюю, і я завжди їм віддаю пріоритет. І завжди пропоную, щоб він виступив. Так що, Коля, виходь на сцену. Ні-ні-ні, сцену не можна забувати. Сцену, якщо ти полюбиш, то це ж назавжди. Mm-hmm. Так, так. Ти по-другому не може. Ми ж виходимо до своїх людей, глядачів, знаєш, ми ж виходимо за натхненням, тому що ми не тільки віддаємо, а ми ж ще отримуємо від них. Отримуємо той, вони ж так палають очі, і вони, ну, вони такі всі хороші, у них так відкриті серця до нас. І ти маєш це все вхопити в свою душу для того, щоб збагатитись і ще працювати і працювати, співати нам класні свої пісні. Так. Яка пісня в його виконанні запам'яталася найбільше? «Час рікою пливе» – це така візитівка в нього. «Час рікою пливе», та. І барабан його, барабан, бам, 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 бам. А зараз Клавдія Петрівна і Пивоваров. Бий, бий, барабан печалі. Чули? Чула, чула, та-та-та. Це унікально все взагалі з Клавдією Петрівною. Я вважаю, як що це є час. Як артистка. А ми розтанемо з тобою вночі, ти кохай мене, не мовчи. Вона дуже своєрідна. А бачите, люди в нас люблять щось інше, щось раптом новеньке. Це завжди цікаво, ви знаєте, і мені це цікаво. І тому ось те, що було зроблено з Клавдією Петрівною, те, як взагалі менеджери попрацювали, режисура і все, я вважаю, що це унікально. Я вважаю, що це просто, це здається на перший погляд, що там не було роботи. Там величезна пройдена робота, підготовка до цього всього. А потім в першу чергу треба віддати данину, хто взагалі задумав це. От тому головній людині, яка задумала це. Розумієш? Такий хіт. Задум колосальний. Я їх вітаю. Молодці.
А як тембр голосу, і кажуть, що дівчині взагалі 19 років, уявіть собі. Ну, баланс голосу, ще паспорту. Там воно ще плаває голос, так і туди-сюди, ще мені діафрагмочки, ще вона там не кріпко стоїть. І ще треба вчитись, піти там, повчитись. Але якщо вона буде вчитись, то може вона і не буде тоді Клавдією Петрівною. Розумієш? А поки вона така самобутня, не така, як всі, дуже відрізняється, тим вона й цікава. Знаєш, як кажуть кіноактори? Кажуть, ні-ні-ні, вчитися не треба на кіноактора. От як ти в житті, тому що людина, яку не навчали правильним якимось каноном, то вона буде така, як в житті, що й треба, власне, для кіно. Реакція в тебе буде інша, не навчена, а така, як в житті там. Чи здивування, чи страх, чи що-то. Ти будеш така, як в житті. Ти будеш, це ж там в кіно головне, як ти реагуєш на все. І оце треба схватити, оце головне в кадрі. Оце саме і в цієї дівчинки, що вона 18 років вийшла якимось голосом таким трошки смішним, проспівала, а людям подобається. Бо знаєш чого? Чого любили дворових артистів? Бо вони такі ж, як всі з кожного будинку. Так, бо свої. Так співають. Да. Вона дуже подібна на всіх. Вона як своя вийшла. І тому вона зразу полюбилась і зразу всім сподобалась. Розумієш? Так. Бо такі вокалізи широкі, великі, правильні, там філармонічні, ну це, ви знаєте, це ми вже чули, начебто ми до цього звикли, ми знаємо, що це класно, це класика, хай буде, а дайте нам щось новеньке. Ось, будь ласка, вам класно, новеньке. І це здивувало багатьох, правда? І, ну, я вітаю завжди такі задумки. Молодці. Так. І на закінчення, чим живе зараз Світлана Білоножко? Знаю, що ви готуєте концерт 19 жовтня в Палаці Україна, концерт пам'яті Віталія Білоножко, то, мабуть, весь ваш вільний час направлений туди, тому що дуже великий концерт буде з багатьма артистами, багато номерів буде. Чи є ще час, не знаю, з внуками поговорити? Немає часу. Я тільки з ними говорю з приводу, оце Світланочкою ми обговорювали, які зараз кольорі в тренді. Розумієте? Вона мені зразу сказала, що треба, як треба. Каже мені, ні-ні, Свята, треба купити оцей там, треба все, треба дизайн, треба так. Боже, Марінка невістка зі мною поїхала, допомогла, ми все з нею знайшли, порозумілися, все, знайшли прекрасного дизайнера, стиліста, все. Тобто Георгій працює, зараз у нього каса, зараз у нього зовнішня реклама, Віталік робить рекламу, Женя поставляє весь матеріал, відео, аудіо. Нема коли зараз, ми на зайві теми зараз не говоримо, взагалі на будь-що, тому що нам треба зробити цю роботу. Ми хочемо достойну роботу зробити. І може хтось мене осудить, скаже, що о, яка вона весела, не пройшло і року, бо зараз десь в мене було інтерв'ю, мене там заклювали, на цим живуть, коли поп'ють чужої крові, знаєте. Ну нічого, я їм бажаю щастя і здоров'я, якщо вони мені ні, то я їм бажаю. Хай живуть щасливо. От є глядачі, да. Дуже гарні коментарі. Так, да. Да, правда, а є дуже хороші, звичайно же. Ну, і тому, може, говоритимуть, але я вам скажу, що... Що я можу зараз зробити? Не тільки плакати, коли я залишаюся одна, а зробити щось для Віталіка. Я так вірю, що він звідти бачить наші добрі справи. Мені б хотілося це вірити. Мені б хотілося відчувати, що душа його тут. Бо я інколи розмовляю з ним, я йому розказую все і сама собі відповідаю. Так що все є. І в нього фазенда ще велика, там вам хтось допомагає. Мене чекають, вон, бачите, павліни виглядають. Чекають, бо я повинна вже прийти зараз пшенички кинути їм, зерняток різних, кукурузки, а як же. Вон собаки бігають, виглядають в мене вікно, чекають, бо я їм м'яска повинна дати. Одним словом, в мене повна роботи. Так, так що нема коли зупинятись. І треба, ну, треба все встигати і пам'ятати про наших дорогих, які нас покинули, але ми... Що ми можемо на землі живучи, ми будемо робити для них, щоб якомога довше жило ім'я наших видатних, прекрасних, рідних і видатних людей нашої України. Мелодія двох сердець буде звучати щорічно, чи ви ще не знаєте?
Якщо ми зробимо вдало ось цей концерт, ми подивимося на настрій. Потім нам дуже важливо, як буде все в країні. Тому що ну, я не можу весь час наражати людей на велике скупчення. Про це теж треба пам'ятати. Це треба пам'ятати завжди. Бо ти відповідаєш за всіх людей, яких ти запросив. Я так думаю, якщо ми, якщо все стане на добро, на перемогу, і ми будемо радіти цьому несказанно як, то мелодія двох сердець буде обов'язково. У нас стільки талантів, у нас ще стільки не заспівано, у нас ще стільки не зроблено хорошого. Хочеться встигнути, хочеться віддати всю себе на поталу такій добрій справі. Дякую дуже вам. Вдалого концерту, гарних глядачів, вірних глядачів, які до вас ходять часто на концерти. І нехай цей концерт буде пам'яткою, так, про Віталія Васильовича. І ці пісні, які будуть звучати, наскільки я розумію, потім можна буде їх послухати також, так, в інтернеті, на радіостанції. Я бажаю успіху. Я дякую, Ростиславе, тобі особисто дякую. Мені завжди надзвичайно приємно з тобою говорити, робити інтерв'ю. Ти надзвичайно теплий, щедрий, розумний, хороший чоловік. Я тобі бажаю тільки успіху, щоб до тебе приходили мільйони на твій YouTube-канал, щоб дивувались, раділи і разом з тобою спілкувались з твоїми гостями. Дякую. Дякую.